ти сині, плине кача, о ти сині, мамку ж моя не лай мені, мамку. Не знаю, де погину, сам не знаю, де погину, гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть мене чужі люди, виберуть мене чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде. Сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, чи не жаль ти, синко, буде? Чи не жаль ми, синку, буде? Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Ой, сынок.
Премудрі станьмо побожно, ми слухаймо святе Євангеліє. Мир усім! І духові Твоєму! Від Іоанна святого Євангелія читання! Слава тобі, Господи! Слава тобі! Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до Нього. Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду. І хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, то не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде. І то, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов із небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день. Слава тобі, царство небесно, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертно, царя і Бога нашого просім. Дай, Господи, Господи, помилуй. Виплатити смерть подала від диявола, знищий життя світові Твоєму подав сам Господи, упокій душу спочила раба Твого. О, представлено убієно воїна Степана, у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокійнім, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою. Як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила, тільки ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння життя, поки усопша бато воїна Степана, Христе Боже наш. Тобі славу силаємо з беззначанням твоїм Отцем, пресвятим і благим жотворящим твоїм духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу керувимів, незрівняно славнішу церафимів, що безетіння Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш молитвами причистує своєї матері, святих славників, сакральних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душу спочило раба свого. Воїна Степана в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає. А нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженному успінні вічний спокій. Одай, Господи, спочилому рабу Твоєму воїну Степану і сотвори йому вічною пам'ять. Вічна я пам'ять
душу спочилого воїна Степана. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Угодиться і вирадуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Послаби, прости, відпусти, Боже, проріши Його і наші вольні і невольні, свідомі і несвідомі, що в думці і помислі, що день і вночі, все йому і нам прости, як благий і людинолюбний. Боже милостиві, будь йому нам рішним, Боже, очисти гріхи і помилуй, безчесна нерішили, Господи, прости. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Дорогі у Христі, сьогодні ввечері о 17-й годині розпочнеться читання псалтиря. О 18-й годині священнослужителі будуть звершувати парастас біля тіла спочилого. Завтра похорон розпочнеться о 13-й годині. Слава Ісусу Христу! Слава. Прошу тіло заносити до оселі. Thank you.